До практичних занять приступили бійці 1-ї об'єднаної штурмової бригади «Лють» на Кіровоградщині. Мета підрозділу – відсіч збройної агресії ворога. Під час занять добровольців навчатимуть, як проводити штурмові дії, аеророзвідку, а також як виявляти та знищувати позиції ворога. Воєнізовану та поліцейську підготовку проходять вже 30 новобранців. Навчаються також і тактичній медицині. Набір до гвардії наступу триває і надалі. Це перший набір, котрий був анонсований. З 28 лютого проводяться навчання, проводяться злагодження, двохтижневі, такі, скажімо, заняття, які дозволять нашим бійцям, нашим поліцейським опанувати ті навички, які первинні, які потрібні для подальшого несення служби і для подальшого перебування у бригаді «Лють».